У межах ремонту автошляху Т-07-37 Хуст-Шаян-Буштино дорожники знімають зношене покриття та встановлюють новий асфальтобетон. Вода повідомили, що крім цього роботи проводять і на 12 мостах. Найдовший із них розташований у селі Велятино та має загальну протяжність 62 метри. Підрядна організація уже завершила армування та влаштувала опалубку. Після підготовчих робіт на прогоновій будові розпочинають бетонування. Роботи проводять відповідно до програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».